Маленька Ліда – завсідниця парку імені Тараса Шевченка, тому знає, де знаходяться усі його цікавинки – залізний лев, олені, сова. Там сова одна була. Жодна сова. Олені там далі. Я до них не дійшла. Сидіти у лева на спині дівчинці зовсім не страшно. Не лякає лев і туристів. Екскурсоводи залюбки розповідають про залізного велетня таємничі історії. Доводилося таке чути, що оцей лев ніби був привезений ще князем Потьомкіним, коли будувався тут для нього палац. Історики переконують нісенітниці. Насправді лев сучасних. Лев, мовляв, значно молодший за віком та й самотнім у парку раніше не був. А ще до війни в парку ще був один лев. І навіть не тільки лев, а його дружина львиця. Вони знаходилися трошки нижче на території парку, і вони були з гіпсу. Усі паркові скульптури тварин встановлювалися вже після 70-го року. Раніше ж конкуренцію їм складали вожді пролетаріату. З гіпсу та бронзи вони стояли та навіть сиділи по обидва боки ось цієї центральної алеї. В радянські часи оця частина парку Шевченка, вона стала центральною. Ось якщо ми подивимося на листівку 30-го року, нам видно, що оцей спуск до Дніпра веде, ну, в принципі, до сучасного нашого пішохідного мосту. Центральна алея вдосконалювалася також поступово. За потьомкінських часів на її місці, кажуть, скоріше за все розташовувалася оранжерея. Князь мріяв вирощувати ананаси. Зберігся один з листів, в якому згадується, що пошлює 24 ананаса Михайлу Ларіоновичу Кутузову, ну, для того, щоб він потім передав їх турецькому султану Селіму III. Сад, а згодом парк, був ближче до Дніпра, на схилах. З 1924 року колишній Потьомкінський сад, він був перейменований на парк і культури відпочинку імені Шевченка. Саме там, якщо ретельно пошукати, можна знайти руїни споруди початку 20-го століття – Зеленого театру, центру політичного та громадського життя міста. За нами, якщо спускатися нижче і нижче в парку, то ми могли б побачити рештки Зеленого театру. Там купчилися селяни, трохи подалі грали у шахи городяни. На фотографіях 30-х років зафіксовані паркові шахові баталії. Щоправда, поєдинок розгортався не на столах, а на спеціальних майданчиках. Вже в 35-му році проходили шахові баталії. Зараз навіть у літній сезон шахістів у парку небагато, зате все більше з'являється шукачів таємних потьомкінських підземних ходів. Наша знімальна група не виключення. Пошук закінчився, не розпочавшись. Рівно 98 років тому, коли почали тут створювати каналізацію, обнажилися частини якраз цих підземних ходів. Вони були доволі високими, тобто на повний зріст можна було ходити, вони були до 2 метрів. Під час кожного нового сезону відпочинку у парку Шевченка робляться десятки тисяч світлин. Не виключено, що саме вони, щоправда, за кілька десятків років розповідатимуть про улюблене місце відпочинку городян вже інші нові факти. Юлія Крива, Олександр Вернігуров. Новини 9 каналу.